Двоколісні хроніки на Радіо Промінь. Привіт, друзі! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Ярина Квітка. Нагадую, ми удвох з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас. Команда сміливців з гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту – від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій. Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками! Історія країни, якою ми зараз подорожуємо, одна з найдавніших у світі. Колись ця держава мала таку могутність та силу, що простягалась від Афганістану до Середземного моря, включно з Єгиптом. Зараз її територія, звісно, менша, але залишається досить великою і є більшою, ніж Україна. Це мусульманська країна з сильним контролем та цензурою практично усього в її межах. Тут присутні суттєві обмеження свободи преси. Після приходу до влади консервативного крила тут закрито більшість прореформістських газет. Заборонена трансляція західної музики. Обмеження стосуються не лише друкованих засобів масової інформації та телебачення, інтернет також піддається жорсткій цензурі. Одного разу на дорозі ми випадково зустрілися з місцевим репортером Гасаном, і той захотів зробити про нас репортаж. Ми, звісно, погодились. Провели з ним 2 дні, проте врешті-решт виявилось все марним. Показ репортажу був заборонений на його телебаченні. Гадаю, головною причиною було те, що ми іноземці, а більшість іноземців для верхівки цієї країни – це потенційні шпигуни Заходу. Нам, звісно, з цього трохи смішно, але факт є фактом. Також одного разу ми ночували в жінки, що працює в урядовій установі, і вона сказала, що якби хтось з роботи дізнався, що вона є одним із членів міжнародного сайту Couchsurfing і час від часу приймає у себе іноземців, то у неї були б великі проблеми. Тому вона все зберігає у таємниці. Також більшість мешканців цієї країни просять не публікувати фото з ними в соціальних мережах, бо побоюються мати через це проблеми. Але ви знаєте, незважаючи на всі ці обмеження, люди цієї країни надзвичайно гостинні та відкриті. Вони ніколи не полишать іншу людину в біді. Більше того, навіть не маючи жодних проблем, ми постійно чули запрошення від людей «Ходімо до мене на обід! Залишайтесь у нас ночувати!» Також сильної цензури та обмежень зазнає місцева музика та самі музиканти. В цій країні, якщо ти музикант, то маєш виконувати лише ту музику, яка буде задовільняти правлячу верхівку. Якщо ти хочеш грати рок чи щось на кшталт цього, мусиш про це забути, адже тобі просто не дозволять зробити жодного концерту. Тому зазвичай талановиті музиканти виїжджають за кордон і там будують свою кар'єру. В цій країні ми відкрили для себе геніальний колектив «Растак», який, звісно, є більше відомий і музика якого більше цінується за кордоном. Колектив сформувався як експериментальна група в 1997 році. Ідейниками та лідерами гурту є 3 братів, які поставили собі за мету відшукувати пісні різних провінцій своєї країни і відтворювати їх для нових поколінь та світу. Гурт виконує пісні різними мовами – фарсі, азарі, арабською, курдською та іншими, які є на теренах їхньої країни. Окрім 3 братів, в колектив ще входять аж 13 музикантів, серед яких є й дівчата. Дівчата, що взагалі для цієї країни непритаманно. Дівчата рідко мають можливість виступати на сцені, а зробити сольну програму взагалі не мають права. Давайте зараз познайомимося з творчістю гурту «Растак», а тоді дізнаємося, про яку ж країну йтиметься у цих двоколісних хроніках. Ти чув таку? Слухай, як співають різні народи. І мандруй з двоколісними хроніками.
Отож, друзі, ми в Ірані, країні, в яку нам дуже не радили їхати ще на батьківщині. Боялися, що нас тут вб'ють терористи чи викрадуть работорговці. А моя мама взагалі заливалась сльозами і благала не їхати в Іран. Ось що робить антипропаганда в цьому світі. Вбиває в голови людей різну брехливу інформацію на кшталт «Іран? Ви що, здуріли? Там небезпечно!» чи щось таке. Але то все пусте, адже реалії зовсім інакші. Ви знаєте, аби зрозуміти країну і відчути її смак, треба туди поїхати і поїздити не туристичними місцями. Побачити, як живуть жителі цієї країни, що вони їдять, як сплять, про що говорять і які у них традиції. Тому ми цим у нашій велоекспедиції і займаємося. Досліджуємо, вивчаємо і збираємо пісні. А також розказуємо людям про нашу Україну. Бо ще й досі багато іранців старшого покоління думають, що у нас комунізм і ми рус, тобто Росія. Але ми їм пояснюємо, що таке Україна і що ми вже 24 роки маємо незалежність. Що ж, вперед мандрувати Іраном! Пригоди у дорозі. Тієї суботи в Ірані було велике релігійне свято. Багато людей йшли в мечеть молитися. Ми крутили педалі трасою, час від часу траплялися села, подекуди геть занедбані та мало заселені. До речі, села тут не такі, як ми звикли бачити в Україні. Ще й досі в Ірані сільські хати переважно глиняні, на зразок землянок і щільно розміщені одна біля одної. Тобто, господарі будинків практично не мають своєї землі біля хати, як це зазвичай є в нашій країні. В одному із сіл ми вирішили зупинитися трохи пофотографувати. Та й колоритне було те село. На додачу до всього ще й служба правилась в мечеті. Тільки-но ми витягнули фотоапарат, як відразу перед об'єктивом вишикувались місцеві бородаті і чорноокі чоловіки. До речі, чоловіки цієї країни полюбляють красуватись перед камерою, зрештою, як і перед дзеркалом. А найбільше нас смішить, коли деякі з них роблять, як і жінки, пластичну операцію на носі, аби бути гарнішим. Але повернімося в те село. Отож, після фото чоловіки запропонували випити чаю. Іранці, як і турки, п'ють багато цього чорного напою. Ми, звісно, не відмовились, адже було прохолодно, чай втомить, був необхідний нашому організму. І уявляєте, нас завели в місцеву мечеть. Мене відвели в кімнату, де ревно молилися дві бабусі. Хоча, звісно, коли я зайшла, вони перервали молитву. Я для них втомить стала важливішим об'єктом спостереження. Бабусі були замотані, як годиться, в чадру. Чадра в даному випадку була звичайною тканиною сірого кольору. Вони в неї повністю закутались, лишивши лише чоло, очі та ніс. Роздивившись мене і щось між собою пошептавшись, вони знову продовжили свою молитву, опустивши чоло на підлогу. Кімната, в яку мене завели, традиційно була встелена килимами та з великою кількістю подушок, аби можна було їх підкладати під спину, щоб зручніше сиділося. Також у кімнаті була стрілка, яка вказує напрямок на Мекку, і саме в тому напрямку мають молитися мусульмани всього світу. За якусь мить до кімнати прийшло кілька чоловіків. Вони принесли таці, миски, ложки, каструлі і почали нарізати цибулю та накладати їжу в тарілки. Найперше мені подали чай та цукор. Ложечки не було. Як я вже казала в попередній програмі, іранці п'ють чай, закусуючи цукром. Поки я насолоджувалась чаєм в мечеті, Володю повели безпосередньо в головне приміщення, де молилися лише чоловіки. Це була досить велика зала, встелена килимами, ніяких пишнот, притаманних українській церкві, тут немає, як і немає образів. Володю, як почесного гостя, посадили біля імама, який з ним особисто привітався, і вони обмінялися кількома незрозумілими для кожного словами. За враженнями Володі, він почувався, наче перший європеєць на невідомій землі в епоху великих географічних відкриттів. Ну а для тих, хто не знає, імам – голова мусульманської громади, духовний керівник, людина, яка керує молитвою в мечеті. Проте імам не є представником духовенства. Він не виконує сакральних функцій і не наділений благодаттю або чимось подібним. Імамом за канонами ісламу може бути будь-який вірний, який має достатні знання в релігійній сфері та є досить авторитетним, аби бути головою на громадських молитвах.
Коли Володя повернувся, намолившись разом з іранцями, нам принесли металеву тацю сірого кольору з їжею. Там був суп з бараниною, м'ясо з чечевицею, трохи вареної картоплі, але найголовніше – лаваш, цибуля та йогурт. Всі продукти були в металевих сірих мисках. До речі, їх часто можна побачити в хатах іранців у селах та навіть у традиційних кафе. Також хочу зазначити, що іранці їдять багато лаваша. Причому закручують всю їжу в нього, звісно, окрім супу. Із м'яса іранці вживають переважно баранину. Це у них один з головних продуктів. По обіді, хоча я, звісно, мало поїла, адже м'яса не їм, перш ніж нас відпустити, знову принесли чай. Подякувавши, ми сіли на наші велосипеди і рушили далі. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь. Першим великим містом на нашому шляху в Ірані був Тебріз. Центр провінції Східний Азербайджан та третє за кількістю населення місто в країні. Тут, як зрештою і в інших містах, є стародавній базар та мечеть з бірюзовими куполами. Тебріз виявився важким для нас містом. Страшенний неконтрольований трафік та шалені іранці, які переходять дорогу, де їм заманеться, не звертаючи уваги на якихось там велосипедистів. Такого, чесно кажучи, ми не бачили навіть у Туреччині. Ось як це звучить. Звуки іншої країни. Місто Тебріз – це якесь шаленство. Тут трафік дуже-дуже потужний. Маса машин їдуть з одного боку. Ми стоїмо між дорогою, де їздять автобуси, і дорогою, де їздять машини. Міські автобуси мають окрему дорогу, розділену парканом від звичайної дороги, аби не було заторів. І це насправді дуже добре. Трафік шалений, люди ходять поміж машинами, не реагуючи ні на знаки «Hello», всі нам щось там кричать «Hello, welcome to Iran», махають, питають, чи ми маємо якісь проблеми, може нам чимось допомогти, але ми кажемо, все насправді нормально. А зараз насправді дуже небезпечно, бо я роздивляюся в два боки, аби нас не збила, не дай Бог, машина, бо це справді шаленство. З одного боку, кажу ще раз, автобуси, машини. Окрім машин, люди тут їздять на мопедах, дуже багато мопедів і дуже багато велосипедистів. Бідні велосипедисти, як вони тут виживають, тому що трафік мега потужний. Будемо виїжджати вже з цього міста Тебріз, бо це важко тут знаходитися. Зараз, до речі, місцевий азан також закликає вірних до молитви, але щось вірні не дуже біжать молитися. Вони кудись їдуть, поспішають, ходять, роздивляються нас. О, стоїть там дядько заду мене і дивиться так впритул, стоїть і дивиться на нас, наче ми якісь НЛО або якісь, я не знаю, циркачі, але йому приємно. Велосипедист он проїхав і теж чуть його машина ту-ту-ту не збила, бо він задивився на нас. А велосипедисти їздять поміж машинами, взагалі без правил. Все без правил. Люди ходять без правил, машини їздять без правил, велосипедисти їздять без правил. Тут ще, до речі, поруч поліція більш-менш якось намагається контролювати весь цей жвавий трафік. І, до речі, на зелене світло, зараз включилось зелене світло для пішоходів, але машини не реагують взагалі. Вони собі їдуть. І поліція також не реагує. Що цікаво, поліція також не реагує. І люди, біднесенькі, як ці комашки, біжать між машин і дивляться, аби їх не збили. Це страшне, це просто треба побачити на власні очі, щоб зрозуміти, що тут відбувається насправді. Бо всі мої слова не годні то все передати, що є тут насправді. А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Тут, в Тебрізі, як і по всьому Ірану, продається все і всюди. Ох, іранці люблять торгувати. Найцікавішими для нас були торговці устілками для взуття. Водночас вони начищали взуття перехожим. Все це відбувається просто на вулиці. Навколо них страшенний шум, сигнали машин, а їм байдуже. Вони собі спокійно сидять і начищають капці якомусь багатому перехожому. Але найголовніше, що всі ці торговці завжди мають з собою газ, який постійно використовують протягом дня для приготування гарячого чаю, бо без цього робота буде просто нікудишньою. Також тут в Тебрізі, зрештою, як і всюди в Ірані, очі багатьох місцевих жителів приковувались до нас навіть більше. Вони всі підбігали з нами говорити. Особливо, коли ми розпитували дорогу, біля нас зразу збиралася купка іранців і намагалася нам допомогти. Хоча насправді вони мало що розуміли, про що ми питаємо. Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь. Прибули в Тебріз пізно ввечері, йшов дощ. Було холодно, і ми не знали, де доведеться ночувати. У селах чи маленьких містечках місцеві мешканці завжди запрошують нас в хату переночувати. У великих же містах люди байдужі до мандрівників. Тож, знаючи про це, ми шукали дешевий готель. Щоправда, це виявилося нудною і довгою справою. Вже було темно і холодно, навіть накрапав дощ. Ми обережно просувалися галасливим містом і розпитували людей. Слава Богу, знайшлись хороші люди і розказали, як їхати до найближчого дешевого готелю. Він виявився не вельми затишним, але ж ми не вибагливі, та й ціна була хороша – 240 реалів за двох. Тут є тепла вода, туалет та більш-менш нормальне ліжко. Тож, напившись чаю, ми завалилися в ліжко і заснули, як немовлята. Вранці, здавши ключі, осідлали наших двоколісних друзів і подалися вглиб Ірану в напрямку Австралії. Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну. Далі наш маршрут пролягав трасою, що прямує до Тегерана. Їхати було час від часу нудно, бо трафік досить сильний і вантажівки завжди гуділи під вухом. Приїхали в місто Міяни після обіду. Це звичайне іранське місто, схоже на всі інші без якихось особливих родзинок. Тут ми познайомилися з хлопцем Аміном і ночували в мечеті ресторану, що належить його родичам. Мечеттю слугувала маленька кімната, встелена килимами. До речі, мечеті в Ірані всюди, звісно, окрім приватних будинків, хоча і там є відповідні місця для молитви. Перед сном нас смачно нагодували домашньою їжею. Амінова мати приготувала спеціально для нас вегетаріанський суп з йогуртом та шпинатом. Без рису також не обійшлося. Рис – головна іранська страва. Жителі цієї країни їдять його і на обід, і на вечерю. Щоправда, приготування буває різне. Може бути звичайний білий рис з шафраном, або ж рис із сушеним кропом. Рис завжди поливають розтопленим маслом. Він в Ірані дуже смачний, бо має свої секрети приготування. Як я зрозуміла, фінальними хвилинами його готування є процес на пару. Іранці до кришки кріплять тканину. Це виглядає як маленька подушка, яка вбирає всю воду, що випаровується. Після такого способу приготування рис ніколи не злипатиметься, а буде розсипатися і добре смакувати. До рису подають салати. Вони тут теж цікаві. Іранці в салат до овочів часто кладуть ківі, яблука та гранати. Отож, поївши, поспівавши для господарів трохи українських пісень і подякувавши, ми заснули. А про наші велопригоди в наступні дні ми розповімо за тиждень. Наразі бувайте здорові, бережіть себе, ближніх та Україну. Цю програму записали в містах і селах Ірану. Я її ведуча Ярина Квітка та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед. Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
سلسله مویت سنما نکشود کسی این مشکل ما شد زنده دلم بر بوی تو گل از نفخه صبح بر دست سبا سلسله مویت سنما نکشود کسی این مشکل ما شد زنده دلم بر بوی تو گل از نفخه صبح بر دست سبا Колісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.